І у зоні бойових дій зараз перебуває наш кореспондент Ірина Багай. Ірино, то що сьогодні там відбувається? Так, Ганно, на Донбасі так і не вдається насправді досягти режиму тиші. Відносно тихий ранок у Донецькому аеропорту знову зірвав вогонь бойовиків, а вже в обід. Наші бійці-десантники, які тримають там оборону, дали відсіч угрупуванням терористів. І Донецький аеропорт таки лишається під контролем сил АТО і лишатиметься і після виконання першого пункту мирного плану встановлення режиму тиші. Як пояснив нам заступник начальника Генерального штабу України, мова йде лише про відтягнення артилерії із цього району. Донецкий аэропорт является подконтрольным силам, которые участвуют в операции АТО. И по карте также. И по карте также. Это наша территория. Пески и аэропорт. В них достаточно сил и средств для выполнения задачи без артиллерии. Точно так же с другой стороны. Так само вибухи лунали і у районі Дебальцева, ближче до села Нікішина. Це у напрямку на Фащівку. За даними розвідки та з розмов із місцевими мешканцями, які живуть по ту лінію фронту, бійці дізнались, бойовики насправді підтягують свої сили і техніку до крайнього блокпосту за Дебальцевом. Ось це нас обстрілювали недавно такими снарядами. Там ще ціле поле такими засіяно, поблизу дороги. Свозять туди танки. Это 90, потом где-то по железной дороге тепловоз, не тепловоз, а этот, дизель притащил, 4 града выгрузилось. Недавно по штабу влупили. Люди ездят, рассказывают, им надоело это все. Эти приезжают, грабят их только и все, и нас стреляют. Головна ціль бойовиків зараз – це флангові блокпости сил АТО в районі села Нікішино. Ось вже два дні цей сектор майже недосяжний. По позиціях бойовики ведуть вогонь і при цьому воюють і між собою. Зараз пішли ДНР, вже під'єднуються до нас з нашими силами, щоб бити росіян. Казаки воюють, відбивають територію з росіян. Та кожен вечір чути, як починається війна. У них. Бо якби у нас, то нам передають, що... Наш квадрат чи не наш квадрат, а так вони між собою луплять один одного. І подробиці сьогоднішніх подій в зоні АТО вже чекаєте о 20.00. Ганно. Іро, дякую вам за роботу. Це була Ірина Баглай з останніми новинами про бої на сході України.